Роман Богданович, доброго дня. Коротко поділіться враженнями сьогоднішнього матчу. Як вам матч? Які взагалі емоції від сьогоднішнього поєдинку? Така бойова гра з обох сторін. І видно було, що грає перше, друге місце. Так що мені гра сподобалась. І Нива себе проявила з хорошої сторони. Я думаю, що для нас була найважча гра на виїзді. Скажіть, погодні умови вплинули? Та ж осінь, нікуди не дінешся. Але поле в хорошому стані, так що дві команди могли сьогодні продемонструвати свою майстерність. Невелика кількість замін. Останні дві заміни зроблені вже в останні 10 хвилин. Ну, а що міняти, якщо команда грає? Нема чого робити заміни, то дві заміни в кінці, то просто тактичні заміни, щоб... Під час зимової паузи плануються трансфери, ротація? Хотілося б, звичайно. Будемо в тому плані працювати, але, знаєте, зараз не так просто. Богдан Порох перед сьогоднішнім матчем, незадовго до сьогоднішнього матчу, був переведений до «Карпати-2». Це тимчасове рішення чи на постійній основі? Ні, я думаю, що то не тимчасове рішення. Тимчасове рішення? Ні, тимчасове. Не тимчасове рішення. Ну і порівняйте два поєдинки. Перший поєдинок. Майже ідентичні, тільки не вона в кінці забила після стандарту. Ми зробили висновки і сьогодні постарались не дати то зробити. Ігор Валентинович, доброго дня. Коротко поділіться враженнями від сьогоднішнього матчу, які емоції і враження від сьогоднішнього матчу у вас? По-перше, це подяка нашим Збройним силам, ЗСУ, за те, що ми маємо змогу грати в футбол. По грі, рівна гра, але клас і майстерність на долю секунди випередили і забили. Пів момента було у суперника, вони його реалізували. У нас були опять-таки непогані моменти, не змогли реалізувати. А так по грі хороша гра і емоційна гра, рівна. Хлопцям я подякував за цю гру. Вони віддавались повністю на футбольному полі. Те, що не змогли забити, це проблема. Забили би, я думаю, що ми б виграли цю гру. А так пропустили, тому і програли. Скажіть, рівна гра, як ви сказали, і погодні умови, це, можливо, є причини того, що невелика кількість моментів була в обох команд. Дуже багато було боротьби на футбольному полі. І невелика кількість, давайте будемо відверті, в обох команд моментів було, і на півмоменту, як ви сказали. І це, скоріше за все, було викликано тим, що погодні умови, скажімо так. Це грали дві рівні команди, а при двох рівних командах не може бути багато моментів. Вони старались не пропустити, наситити там середину поля. Ми теж старались наситити середину поля, не пропустити і там десь діяти на швидких атаках. Щось вдавалось, щось не вдавалось. В таких іграх не буває багато моментів. Так? Вони свій використали, ми ні. Мирон Маркевич, тренер «Карпат», сказав, що майже ідентичні два поєдинки були в Львові. І сьогодні. Ви згодні з ним? За сценарієм? Я думаю, що там «Карпати» були чуть повеселіше, і там в них достатньо моментів було в першому таймі. Да? А ми сьогодні достатньо креативний провели перший тайм, і в другому таймі у нас початок гри трошки не вийшов. І можна сказати, що «Карпати» були в Львові веселіші? А зараз просто не такі були яскраві, тому що ви зробили висновки і провели роботу. Хлопці хотіли нанести перше пораження «Карпатам», не вийшло. Опять-таки, йдемо далі, і ще у нас є чемпіонаті ігри. Нам треба тепер зосередоточитися на тих іграх і довести те, що ми там заробили ці бали в початку сезону, нам треба все-таки кінцювочку довести до ума.
скажіть, наближається вже зимова пауза, плануються зміни в команді? Ну, звісно, ну, опять-таки, будемо шукати тих футболістів, які будуть виконувати наші принципи. Да, і, звісно, що десь нам треба там, і в середню лінію, і на фланги, так що, і в лінію оборони. Ну, нам треба футболісти. Якщо ми ставимо якісь там високі задачі, то нам треба футболісти. Андрій Головатенко вже майже завершує своє відновлення. Чи можливо, що ми побачимо його до зимової паузи, чи вже після? Та ну, на жаль, у Андрія опять рецидив, і йому треба опять лягати під ніж, так що там не все так гладко.